Із заводу на курорт. Скажете, таке не буває? При добрій організації охорони здоров'я працівників таке цілком реально. На базі медико-санітарної частини Дніпропетровського агрегатного заводу відкрили соляний центр, який не має аналогів в області. Фахівці та пенсіонери ДАЗу оздоровлюватимуться тут абсолютно безкоштовно. Також обслуговуватись зможуть і мешканці Ленінського району. У урочистому відкритті центру взяли участь лікарі, керівництво заводу та представники міського управління охорони здоров'я. За кількістю алергічних і бронхолегеневих захворювань Дніпропетровськ попереду багатьох мегаполісів України. Його Ленінський район, перенасичений промисловими об'єктами, не може похвалитись здоровим населенням. Не виняток і працівники агрегатного заводу. Тож керівництво підприємства вирішило виправляти ситуацію. Санчасть робить статистику разом з профсоюзом по кількості захворювань, які найбільше, домінують, у нас на підприємстві. Ми посмотрели, у нас більше 43% это органи дихання, заболевания органів дихання. І почали изучать, яким образом уменьшить этот процент. Вот прийшли к тому, що нужна така соляна кімната, і зробили її. Сприятливий клімат, гіпоалергенне середовище. Ваші легені наповнюються лікувальним повітрям. Нервова система зміцнюється. Це так чудно, під таку чудесну музику. Я от пару сеансів вже пройшла. Просто замечательно. Виходиш і хочеться жити знову, працювати. На відкритті соляної кімнати вердикт винесли і лікарі. Цей оздоровчий комплекс створювався безпосередньо за їх участю. Це велике і важливе діло, велике і важливе событие. І дуже приємно, що цей центр відкритий, це соляна кімната, це соляний центр відкритий в промисловому серці Дніпропетровська. Там, де живуть і працюють більшість представників робочих спеціальностей, більшість представників наших, в общем-то, підприємств. Спасибо, что есть такие люди, как Евгений Тимарозенко, которые находят способ и пути создать то, что в медицине не под силу финансово. И вот это решение этой проблемы для трудящихся завода, для жителей Ленинского района чрезвычайно важно. Підлога та стіни викладені із цілющих соляних глиб. Стеля нагадує зіркове небо. Релаксуючу музику розробляли науковці Московського інституту фізіології. Стерильна чистота, вражаючі елементи декору. Затишна атмосфера спонукає до відпочинку. Протипоказань у галотерапії практично не існує. Лікування астми та лор-патології. Допомога при легенево-бронхіальних і серцево-судинних захворюваннях. Післяопераційна реабілітація. Список плюсів можна перераховувати довго. Кімната перенасичена складним обладнанням, яке вміло вмонтоване та ретельно сховане, аби не відволікати від головного. У нас создан повністю мікроклімат соляної пещери. Здесь подается воздух, который проходит предварительную очистку на итальянских фильтрах, подогрев. И вот эти вентканалы поступают очищенный подогретый воздух. Есть специальная вытяжка, есть у нас приборы, которые следят за температурным режимом и влажностью. Чималих грошей подібні процедури коштують у салонах краси. Не завжди там їх проводять під наглядом лікарів. Звести ефект оздоровлення до максимуму допоможуть тільки медики. А керівництво агрегатного стежитиме за результатами. Результатом я буду доволен тоді, коли ми побачимо статистику, у нас вмісто 43% буде хоча б 20%. От тоді я вже скажу, фу, все, я доволен. Як буде 0, взагалі буду доволен. Вікторія Галка, Вікторія Машкіна, деталі.